За мімікою, інтонацією та голосом у Вінницькому політехнічному університеті розробили мобільний додаток, який розпізнає емоції користувача. Ми використали, скажімо так, технології однієї американської компанії, які збирали лиця людей, розставляли там певні маркери, тобто точки. Ми обробляємо ці точки, зрівнюємо з обличчям, яке приходить від людини, коли вона наводить своє обличчя на камеру, і ми визначаємо рівень задоволеності по кутикам роту, очам. Створювали застосунок для вінницьких прозорих офісів, щоб оцінити задоволеність вінничан наданням адмінпослуг. Цей додаток був представлений і створений для хакатону, який відбувався в Каліфорнії. Там була умова, що потрібно створити якийсь продукт, який буде покращувати рівень обслуговування в твоєму місті. Ми вибрали наші прозорі офіси за основу. Використовуючи камеру, додаток аналізує вираз обличчя, за ним і визначає рівень задоволеності. Також щитується тембр голосу, що дає більше можливості зрозуміти, задоволена людина чи ні. Тобто вона може бути в окулярах, ми не можемо бачити обличчя, але ми можемо чути тембр голосу, він там позитивний чи навпаки. Щороку у політехнічному університеті продукується безліч ідей, розповідає керівник стартап-школи «Сікорський челендж». Додатком айтішників гордий. Перевівши в сучасний формат ті кнопки, які зараз є, оцініть роботу, сподобалось, не сподобалось, так ні, у цифровий формат, де за допомогою сучасних інструментів вінничани зможуть, вінничани зможуть оцінювати. А можливо, цей додаток зацікавить і інші ОТГ чи міста України, а можливо, і за кордон зможе просунутися. А от відвідувачі прозорого до тестування своїх емоцій готові. Кажуть, це поліпшить якість обслуговування. На лиці людини відтворюється безліч емоцій, і всі м'язи працюють і показують людей. Тож от ним користувалася. Заходжу до керівника, наприклад, хочу знати, який в нього настрій. Покаже практика, наскільки воно поліпшить, але задум, як на мене, то чудовий, слушний. Тепер у розробників амбітна ідея – вийти із мобільним додатком на ринок застосунків. Для того, щоб його запустити на ринок, ми повинні підключитися до якоїсь системи надання послуг. Тобто це може бути прозорі офіси, може бути якісь лікарні, будь-що. Нам потрібно створити якусь базу даних з переліком послуг, з переліком установ офіційну, яку нам дозволять використовувати. І також нам потрібно підключитися до ліцензії міжнародної. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».